Цьому цуценяті близько 2 місяців. Він, як і його товариші, під час повномасштабної війни залишився без господарів. Але відсьогодні у нього нова сім'я. Волонтери передають його місцевій жительці Галині. Мабуть, ми собі знайшли друг друга. Це відповідальність, тому це до цього підходиш по-серйозному. Чи є якесь ім'я вже в собачки? Це дівчинка, хлопчик? Це хлопчик. З чоловіком вирішимо вдома зараз. Галина покликала з собою сусідку Людмилу. Жінка також вирішила взяти собі песика. Каже, кличку поки не підібрала. Сильно спішила, боялась, що всіх друзів розберуть, і я залишусь без друга. Оказывается, когда я пришла, я не успела ничего увидеть, кроме той, что мне дали в ручки собачку. Больше я ее не положила. Это теперь будет жить в любви, в радости, вот это чудо, вот это вот счастье. При отриманні тварин людям на перший час видають корм, медикаменти і нашийники. В акції взяли участь волонтери команди доктора Павлянської. Сьогодні ми проводимо акцію пристройства безхатніх тварин. Я являюся представником ветеринарів, які потім стерилізують цих тварин безкоштовно. А також ми проводили акцію з вакцинації цих тварин та оказання якоїсь медичної допомоги, якщо це потрібно. Близько 30 волонтерів сьогодні віддавали тваринок у добрі руки, говорить волонтерка організації «Друзі поруч» Люся Михайловська. Під час війни ми проводимо вже другу виставку прилаштування. Перша прийшла 1 вересня. Навіщо це потрібно? Дуже багато людей уїхали та покинули своїх тваринок. На жаль, вони були не стерилізовані і, звісно, ці тваринки дали потомство. Ми їх збираємо, волонтери, своїми силами. Захід тривав приблизно 3 години. В результаті вдалося прилаштувати 20 тваринок, говорить волонтерка. Загалом їх було близько 50. Планують і надалі організовувати подібні роздачі, а поки шукатимуть нових господарів для тварин через соцмережі. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.